Швидкісний трамвай зробив приємний подарунок пасажирам і склав неабияку конкуренцію маршрутним таксі, запустивши 20 серпня новий маршрут 4М від мікрорайону Зарічний до зупинки ПАТ «Південне ГЗК». Люди одразу зметикували, що проїзд на таку далеку відстань у швидкісному за гривню 50 є зручним і вигідним. Это прекрасно, что сделали в нашем городе. У меня живет внучка на микрорайоне. Теперь я могу прекрасно к ней быстро добраться всегда. Очень удобно, очень комфортно, быстро, в течение часа. У меня есть возможность добраться с Заречного прямо на кольцо Игока. Кому на работу, кому домой, у кого родственники. Очень удобно и комфортно. Маршрут протяжністю 27,3 кілометра трамвай долає приблизно за годину і 10 хвилин. Маршруткою ж можна доїхати на кілька хвилин швидше, але й на кілька гривень дорожче. Працює 4М-ка у дві зміни з перервою на обід. Перший виїзд із Зарічного здійснюється о 4:53, останній – о 15:57. Відповідно, зранку на Південному він о 6:03, а увечері – о 17:09. Інтервали у час робочих перевезень складають близько півгодини. В настоящее час ми изучаем направление пассажиропотока, загруженность трамвайных вагонов. И будем составлять, если будет предложение наших пассажиров, будем составлять новое расписание. А возможно, останется и такое, как в настоящее время есть. Нині поблизу трамвайного депо на під'їзді до щойно відремонтованого перехрестя так званого трикутника трампарку триває ремонт дороги. Поточні роботи виконують працівники служби колії швидкісного трамвая.